У нас сьогодні у студії Мрідула Гош, це журналістка, яка дописує для багатьох індійських медіа, позаштатно, я так розумію, так? Теж. Але мешкає в Україні вже дуже давно, вже більше 10 років вона мешкає в Україні, чудово розмовляє українською мовою, ви зараз це почуєте самі, і також вона є головою правління Східноєвропейського інституту розвитку. Чому ми вирішили поговорити про Індію? Тому що це одна з країн, які найшвидше розвиваються у світі, країна, яка є найбільшою демократією у світі, країна, яка входить до об'єднання БРІКС, країн, які найближчим часом, можливо, стануть світовими лідерами, ну, принаймні, є аналітики, які пророкують таке майбутнє країнам БРІКС. Ну, і, власне, цікаво, як у цьому контексті Україна свої стосунки з Індією вибудовує, ну, і що в Індії знають про Україну. От, власне, з цього я би хотіла нашу розмову почати. Перше питання про те, як, що в Індії взагалі знають про ситуацію нинішню в Україні, чи зрозуміли, чи розібралися люди в тому, що відбувалося. Спочатку був Майдан, потім анексія Криму, потім почалася війна на Донбасі. Чи розуміють люди в Індії, що відбувається, і яку роль мають, відіграють російські ЗМІ, російська пропаганда в Індії, якщо відіграють? Ну, ви вже за мене відповіли трохи, тому що спочатку скажу, що на ці відносини взагалі стали звертати увагу індійсько-українські через того скандалу з Аксьоновим. Ми глядачам скажемо, це візит, який був нещодавно, так, ми будемо до нього повертатися. Пізніше, так. Але він є мірилом того, що відбувається зараз. В принципі, 17 різних угод підписані між нашими країнами, і, ну, ви знаєте, що і теоретично, і практично ми не є ворогами, хоча були тут холодні стосунки після продажу танків з боку України до Пакистану в 97-му році. Після того було трохи охолодження. Потім був два вже президентських візити в 2002-му, потім відповідний візит наш президент, потім вже в 2012-му поїхав і ваш колишній президент. І зараз чекаємо візит наших, когось з наших таких. А про Майдан, про всі ці речі, звичайно, знають, бо Індія все-таки інтегрована з світовими медіа. І Reuters, Associated Press через ці. Я намагалася сама, скільки можу, ну, фізично давати, писати. Звичайно, були і відеорядки, тобто дуже багато людей все знають, бо Україна було headlines. Тут не можна говорити, що про Україну не знають. Якщо раніше не знали, тепер знають. Але, тут є велике але, дуже серйозний вплив уже йде від російського медіа, як і англомовні російські медіа, тобто Russia Today, майже, і це ви уявіть, це Китай треба перекласти на китайську мову, да, все-таки, а в нас англомовна країна, ну, здебільше там всі розуміють, якщо можуть невільно говорити. Всі, оце Russia Today має майже у всіх кабельних мережах, а це сотні-сотні мільйонів людей. Це неймовірна мережа, це 28 штатів, це у нас федерація велика, і неймовірно більше населення, і ще більше, да? Попри те, що ще є друковане медіа, Economic Times, така дуже, така, я би сказала, один із таких перших рядків в газетному просторі займає, і у них є такий insert, да? Роблять такий спеціальний додаток, і там присвячено Україні дуже багато, але це фінансується Росією. Гірше того, я би сказала, ну добре, знаєте, у нас є медіа, все-таки хочеш, не хочеш, обираєш ту чи іншу думку. Це завжди є. І зараз, тим паче, добу інтернету, ну, маніпулювати важко. Але ж інша йде маніпуляція, це академічне середовище. Академічне середовище, аналітики. І вже кажуть аналітики, які досить дотичні до тих прийняття рішень або формування політики до Міністерства закордонних справ Індії. Там дуже серйозний російський вплив. Чому так відбувається? Це не просто Індія винувата. Да, вона винувата і Україна винувата. Бо наші країни будували свої стосунки не з чистого аркушу, а здебільшого беручи до уваги інерцію пострадянських стосунків. Від пострадянського до повні незалежні ще не перейшли. Просто Індію завжди дивляться через цих слонів, фільмів, там дуже багато якась тих радянських стереотипів. Ну, навіть ви теж згадали екзотичні. Вона ніяка не екзотична країна. Вона така ж звичайна країна, як всі країни світу.
Тому я би тут не додавала якусь поезію чи екзотику. Дуже банально, нормально. Дуже багато подорожують українська молодь, українські люди. Але це неймовірно мало для державницьких зусиль. Я все-таки думаю, нам треба якось по-іншому будувати і бізнес, і стосунки. Тому що, якщо є навіть бізнес, беремо, да? Це ті бізнесмени, які здебільшого торгують і з Росією, і з Україною. Такі тут сидять, мають величезні фірми, колишні студенти, вони стали тепер бізнесменами, дуже великі статки мають. І, до речі, про вугілля, це згадали одну фірму, там, про масло ще, є, має 2-3 заводи, і мають завод в Росії. Тобто це ті люди, які будували оті економічні стосунки. Але ж є величезний простір тих підприємців, які роблять бізнес із Заходом і Сполученими Штатами. Там у нас дуже велика діаспора. Тобто 28 мільйонів діаспор у всьому світі, здебільше живуть в Північній Америці, в Англії, в Австралії, англомовних країнах. Тому мені здається, що є способи через Захід, мабуть, дивитися на це. Це звучить трохи банально, але я би сказала, що і тут не реалізується потенціал. Просто якщо є тут люди, які знають хінді чи про Індію більше, а в Індії нема ні української мови, а історію, якщо і згадають, то це через ці викладачі, які російську мову знають і дуже часто подорожують до Москви. Ну, академічні обміни чи ще щось. А через систему БРІКС ці стосунки ще посилилися. Це дуже багато є викликів і проблем. Останнє, що можу сказати, ще третє, що дуже багато приділяється увага, ну, знаєте, це такий або-або, я би сказала, такий trade-off, так? Просто нам Європа цікаво, а то Азія, так, потім побачимо. Але мені здається, що сьогодні геополітиці, Україна знаходиться в центрі, вона має бути всюди приділяти увагу. Жодна країна не є зайвою для України. Ну, власне, я погоджуюся з вами в цьому, і мені теж здається, що насправді недостатньо уваги і українські дипломати, і загалом суспільство, і навіть ми, журналісти, приділяємо стосункам України, власне, з незахідними країнами, однак з тими країнами, які дуже динамічно розвиваються, які найближчими роками, десятиліттями можуть вийти на якісь світові уже лідерські позиції. Індія – це одна з таких країн. Ну, і що цікаво, що, власне, ці країни, свідченням того, що, можливо, Україна недостатньо з ними працює, є, наприклад, результати голосування в Генеральній асамблеї ООН про резолюція про територіальну цілісність України. Я би хотіла, щоб ми показали цю інфографіку, яку підготували наші колеги з Українського кризового медіа-центру. Про те, і вони там відносять ось ці країни Китай, Індія і Бразилія, так, і ще не помиляюся, до групи так званих нейтральних країн, які утрималися під час цього голосування, яке там засуджує анексію Криму, визнає територіальну цілісність України. От і, власне, я хотіла вас запитати, чому Індія одна з тих країн, які утрималися під час цього голосування, і про що це свідчить? Це більше вплив Росії, чи це недостатня робота української дипломатії? Ні, я би не звинуватила тут українських дипломатів, це я виступаю відверто, я ж громадянка демократичної країни. Я не підтримую свій уряд. Я не підтримую, я проти такої позиції. І у нас є громада тут в Києві, ми теж дуже були обурені. Ми виступали проти, і ми казали, що немає інформації об'єктивно, делі, стосовно того, що тут відбувається. Є тут різні канали, які можна використати, розумієте, не вичерпані, не тільки між посольством і має бути тільки через посольство. Оце, тут узурпації може бути не може. А з другого боку, знаєте, Україна приєдналася до тої резолюції про Джамму і Кашмір. Якщо так, то треба було це більше жорсткіше поставити, це питання. Ви поясніть нам трішечки, про що мова, бо я не впевнена, що Кашмір, всі знають. Це є, знаєте, частково окупована Пакистаном, і Індія не вважає, що це територія Пакистану. Це йде дуже давно, декілька століть, і там це лінія є. І ми знаємо, що Пакистан вважається нами як держава, яка спонсорує тероризм. Адже були терористи, які, пам'ятаєте, в Мумбаї 2008 році загинуло багато осіб, це був чітко це
це було вже терористи з Пакистану. Тому ми вважаємо, що це cross-border state-sponsored terrorism, як це навіть офіційно називається, жертвою цього є Індія. Дуже серйозно, декілька століть. І в цьому дуже подібно до України. Так, да, да. Тому чому немає розуміння цих процесів? Змієте, тут йде дуже серйозні деякі речі. Перше, взагалі давайте дивимося, як формувалася Індія. Вона постколоніальна держава. Вони в еліті все-таки з давніх времен, навіть за часів Ганді, було щось таке, що, знаєте, як інерція, що нам треба проти бути незалежним, тобто не бути протиімперська. Проти... Таким чином це вважалося антизахідна позиція. Тобто Захід ототожнувався колоніальними державами, ну просто з колоніальними державами. Потім вже це інерційно передавалося, і щоб бути антизахідним, є дещо підтримати свою державу. Оце йде паралель такий. Царська Росія, дуже цікаво, скористалася цим проти Британської імперії. Вона ще будувала дуже велику свою шпигунську мережу. Цим ще скористалася ще Радянський Союз, коли було. Тобто там у них мережа дуже сильна. Нехтувати цього неможливо. І будували цю мережу, і я впевнена, ну, можу сказати, я не маю об'єктивних свідчень, але всі події так свідчать про те, що вплив Росії здійснюється через оці різні канали, як через ці кооперації між спецслужбами, кооперації академічним середовищем, інфільтрацією і так далі, і так далі. Тобто це не так просто. З іншого боку, коли Радянський Союз розпався, Індія все-таки визнавала всі республіки. Тут, знаєте, був такий як ефект такого маятнику. Просто коли розпався Союз, будували вже раптом дуже нові стосунки. Але раптом це десь кінець 90-х, початок, мабуть, початок 2000-х приходом Путіна, це все вже потім стало ближче до Росії. У нас є потенціал будувати гарні незалежні стосунки. Один із таких, можу сказати, що це були обмін візитом президентів. Але у нас країни, прем'єр-міністр є голова уряду, і діюча така особа дуже впливова. І у нас зараз новий прем'єр. Нарендра Моді, найвпливовіша людина за версією читачів журналу «Тайм». Нарендра Моді, да, він такий, тож і трохи жартували, то там був такий націоналіст, індуїст і так далі. Багато говорили, але тут не про це мова. Він хоче відкривати Індію, робити якісь такі шалені такі кроки. Ось, знаєте, але жоден прем'єр-міністр Індії не відвідував Україну. І я дуже чітко знаю, коли йде будь-яке наближення між Україною і Індією, Росія завжди щось робить і заважає. Ви знаєте, це дуже по-дитячому я говорю, мовляв, да? О, нам не дають гратися, і хтось приходить і взіпсує. Але насправді це так. Можу, в рамках ефіру у нас не буде часу розповіді ці робити, але дуже багато є фактів цього. Ну, Росія втручається не лише, коли Україна зближується з Індією, так само ми бачили і з Європейським Союзом, значить, коли знаєте, відбувається. Тут я хочу сказати ще одну річ, що не можна. Хай буде Україно-індійські стосунки, але вони не мають бути направлені проти третьої країни. Як і Росія-Індія не може бути направлені проти третьої країни. Ось що була моя позиція, коли був Акціонов. Що це зіпсує, це йде проти третьої країни, тому це не може бути. Ну, тут було... Ну, от, власне, ми підходимо може до цієї теми, та вже згадали кілька разів про візит, вибачте, який відбувся кілька тижнів тому президента Росії Володимира Путіна до Індії. Ну і також був кримський самопроголошений лідер Сергій Аксьонов, який якимось чином опинився в одному літаку з Путіним. Там вони потім говорили, що це начебто випадково. Потім індійські посадовці у відповідь на там як обурення, яке здійнялося, тому що ну як це лідер анексованого Криму. Криму приїжджає до Індії, начебто в ролі якогось легітимного лідера, казали, що не запрошували його, насправді, що він там, це не офіційний візит, не було там ніяких почестей для нього, що не визнають його як по-перше, кримського жодне лідера. Жодне слово про Крим не згадується в жодних документах, підписаних з Путіним. По-друге, він не був до списку, як мені сказали про це, що він не був до списку. Включений Аксьонов, так? Ні, не було, і його не було на жодних переговорах.
Повертаємося до студії і продовжуємо розмову з нашою гостею. Це Мрідула Гош, нагадаю, журналістка, яка дописує для індійських видань, а також голова правління Східноєвропейського інституту розвитку. І, власне, зачепили ми тему візиту нещодавнього самопроголошеного очільника Криму, анексованого Сергія Аксьонова, до Індії. От, власне, що це було? Пані Мрідула. Мене не було там. Я не можу вам сказати, що це було, але раптом така інформація, яка взагалі ми були теж дуже обурені, наша громада, ми робили такий лист до посла, деякі з нас і висловили обурення, як це так, то прес-реліз посольства робила, що це зовсім не так, що він не був офіційний. І взагалі це якісь угоди він підписував, про що його особистий прес-секретар заявляла, користуючись демократією. Розумієте, вони ж Криму не можуть дати демократію, а демократію вони всюди користуються. Тобто вони об'явили, що дуже багато угод він підписував, але це все було підписано в російському посольстві в Делі, що власне є територія Російської Федерації, навіть на території Індії. Але з ким були Індії підписані ці угоди? Ну, дивіться, ну, знаєте, у Криму, я так думаю, у Криму були різні підприємства, так, різних країн. Ми ще остаточно не знаємо, який стан цих підприємств або бізнесів, які після окупації. Чи вони залишилися, чи вони переформатують і так далі. Мені здається, тут була така інформація через моїх колег з медіа, що консул Росії в Мумбаї дуже старався зв'язатися з таким бізнесменом, який торгує цими морепродуктами. Ну, щоб морепродукти, там якісь там шляхи знаходити, Крим, і море і так далі. І ось цей діяч, я би сказала, бізнесмен, його якось сказали, що це дуже гарна перспектива, будь ласка, підписуйтесь. І потім в Криму вони там, знаєте, що створили якусь суспільну чи громадську організацію, хоча я так про таке, ми не можемо знати, Індія-Крим, щось таке, партнерство. І щоб то, все це, знаєте, є просто окозамілюванням, тому що це не справжнє, це фальш. Тому що давайте дуже чітко побачимо, що за всі історії наших стосунків з Росією Путін їхав лише 23 години, тривав його візит. Його не зустрічали на високому рівні у аеропорту. Навіть не міністр закордонних справ. Про ці всі речі чомусь дуже мовчать. Але він зустрічався з індійським прем'єром, підписали в рамках угоду візиту про 9 атомних електростанцій. Це було в рамках візиту, так? А я кажу, про є різні інші речі в дипломатії, так? Які йде між рядками. Коли приземляється, то йде, зустрічає його певна особа певного рангу. Це президент прилітає, тому тут має бути або як мінімум міністр закордонних справ. У нас міністра не було. І тому просто він зустрічався, він міг зустрітися, але візит скорочений був тільки 23 години, і він не міг виступити перед парламентом. А перед парламентом це найвища, така найвищий респект, найвища повага, яка дається. Я так думаю, що це був, його нікуди не приймає, і він отак хапається, куди би їхати, щось би підписувати. Все, що підписували, вони більше як наміри. До конкретних дій ще дуже-дуже далеко. Дуже далеко, повірте. І зараз я так можу сказати, що у нас дуже серйозний іде теж, мабуть, всередині скандал через того Аксьонова. І країна зараз готується до візиту з Обамою. Президент Обама прилітає, і він буде 2-3 дні. І це він буде святкувати День Республіки Індії. Це 26 січня. Тобто ми чекаємо такий візит. Куди б не їхав наш прем'єр? Був він в Америці, його зустрічали дуже великий натовп людей, величезний натовп в Madison Square. Там у нього були такі і дуже багато різні спільноти Індії будують ці стосунки, розумієте? А з Росією у нас що? Є стосунки між людьми? Ні, немає. Тому мені здається, що навіть стосунки з Індією Україна має вивчити, модель стосунків Росія-Індія і Америка-Індія. І обирати, які краще.
Ну, я, здається, розумію, до якого варіанту схиляєтеся більше ви. В кожному разі оцей візит і Аксьонова, і Путіна до Індії, він в Україні якийсь такий тривожний дзвіночок пролунав, особливо Аксьонов, тому що це було багато ким сприйнято, що от його приймають уже як... Та ви знаєте, це було обурення серед нашої громади. У мене є тут в громаді хлопці, які допомагають тато, які усіма можливостями, тобто у них є дружини українки, у них є діти, які українські громадяни. Це люди, які хвилюються, які чесно живуть і дуже чесно хочуть благо вашої країни. Тому їм було дуже-дуже боляче. А як відреагувала українська сторона? Чи вважаєте ви, що українські дипломати адекватно на цю ситуацію відреагували? І взагалі, що більше вони могли би робити для того, щоб справді свої стосунки з Індією тісніше якось вибудовувати, на свій бік схиляти Індію? Відбувся скандал. І реагувати на скандал простіше. Бо відповідну ноту або якісь різкі заяви. Але щоденна кропітка робота – це важче робити, щоб міняти ці стосунки. А цим, мабуть, слабко займаються. Бо вони завжди кажуть, що у них не вистачає ресурсів. Але я вважаю, що не завжди ресурси тут потрібні. Тут треба винаходити різні шляхи. Я дам вам один примір. Приклад, місяць тому, 27-го, листопада була конференція в моєму рідному місті Калькута. Колката зараз називається. Їхав з України Олексій Гаран, відомий професор. Про що була конференція? Соціальні протести і держава. Були там інші представники з Бразилії, з Туреччини, там, де відбулися протести. Одначе, українська секція складалася з представником України Гаран і інші індуські такі вчені. Це державна установа «Мозговий центр», організація, яка організувала цю зустріч. Раптом з'являється там інше прізвище, про кого нам не було відомо. Я раптом дізнаюся за годину, за декілька годин до початку, Гаран мені передає. І потім мої друзі, які там були, там відвідували цю конференцію, сказали, що це був представник, мабуть, російського консульства. Чи представництво, я не можу ствердо сказати, хто, але була російська сторона присутня. Обговорюється Україна. Вони там є, і у них було ще 3-4 особи, які сиділи з лептопом, що списали. Ми передали інформацію українському послу. Він подзвонив до Гараня, і все, нічого більше не робив, розумієте? Я просто дуже чекала. З українського посольства, консульства ніхто не прийшов, з українських дипломатів нікого не було. По-перше, можливо, це прилітати треба було, бо це далеко, Делі. І ви знаєте, що дуже дивно? Делі сидить один посол, і він за сумісництвом є послом в Непалі, в Бутані, Бангладеш, Індія, Шрі-Ланка і Мальдиви. У цих всіх державах один посол і одне посольство. Тут дуже багато роботи, як кажуть, працювати. Я думаю, що нам треба якісь нестандартні методи теж вживати. Україна є таке багате громадянське суспільство і не менше є у нас в Індії. Чому би не встановлювати контакти? Це питання пріоритетів, напевно. Але для пріоритетів, для контактів між людьми, що заважає? Візова політика. Візова політика в Україні дуже жорстка, наші не можуть. Щодо громадян Індії? Так. Туристичні візи не оформляють. А наша політика зараз дуже стала жорсткою останні місяці. Це теж погано, бо туристичну візу можна на один місяць отримати, а довше це шалена проблема. Оце я не знаю. Мені здається, це теж погано. І на ці речі треба звернути увагу. Ну, я дуже рада, що ми маємо можливість зараз про це згадати, дізнаємося там про ці речі, про які, можливо, ми не знаємо від вас в ефірі. І ще маю вже питання наостанок. Індія – величезна країна, найбільша демократія у світі, країна, яка дуже стрімкими темпами розвивається останніми роками. Але Індія також мала і має, можливо, досі мене виправити, проблему сепаратизму. Які уроки Індії для України і в плані розвитку, і в плані конфліктів? Ви хочете відповідь за 2 хвилини від мене? 5, 6, скільки вам треба? Ви знаєте, коли перші ці сепаратистські рухи, я навіть з дитинства бачила деякі такі рухи, буквально терористичні, яких там маленьке коло осіб, які збиралися в різних коледжах, і там наксалістський рух називався, вони там маоїзмом бавилися,
дивлюся, там іде маоїстські рухи, там вони в селах, дуже багато кажуть, що це цивілізація погано, треба все як Мао Цзедун, ну там божевільні ці всі речі. Є інші більше такі, ісламський тероризм є, має місце, це теж дуже цікаве, бо у нас сусіди, Пакистан і Бангладеш є переважно мусульманськими країнами. І, ну, проти них теж був тероризм, але ці терористи бігали в Індії. Тобто дуже багато було. Сепаратизм, який був, у нас, знаєте, дуже часто роблять так, дуже серйозно працює правоохоронна система, дуже серйозно працює розвідка. І дуже серйозно працює інфільтрація серед цих сепаратистських рухів, щоб їх не було. Їх маргіналізують, їх якось консервують, чи як, ну, мистецтво мені невідомо. Але я знаю, що це є дуже великий злочин, дуже великий злочин. І у нас, знаєте, є смертна кара, у нас не відмінена. Тому люди, в принципі, можуть потрапити, і це навіть вважається, якщо іноземці чи бізнес, який працює з такими особами, то вони персона нон грата в Індії. То це дуже серйозно. Я розумію так, що, звичайно, ситуація різна, інша, не така, як в Україні, але сепаратизм зараз виник, можна застосувати. Зараз це гібридна війна. Ви не оголосили агресором відверто, ви не оголосили війну і так далі. І деякі ваші бізнеси працюють з Росією. Оце мені кажуть мої люди в Індії, що вони ж не все там так. Чітко. Там же не так, як у нас з Пакистаном. Україна і сама не визнає, відповідно, тому, люди плутаються там і іде, за кордоном. І тому у них це між собою якісь стосунки. Навіщо нам отак ідентифікувати тільки з однією стороною? Це теж кажуть, розумієте? Тут є дуже такі тонкі речі. Але сепаратизм, я думаю, що всім вже відомо, що, як, де, тут як ясна, як вода, і тут нема чого там всередині бачити. Я думаю, всередині країни люди розберуться швидше. У нас теж розбираються дуже швидко. Ну, будемо сподіватися, що справді розберуться. Ну, і що медіа, будуть... медіа дуже серйозно впливає. Дуже серйозно впливає. Просто одразу крик, одразу роблять наголос і одразу дають, оприлюднюють це. Дякую дуже, що були у нас в гостях. Говорили ми з Мрідулою Гош.